понад 25 тисяч порцій сухих пайків відправили миколаївські господині на передову для українських захисників. Міні-цех з пакування борщів, супів та різноманітних смаколиків облаштували просто в квартирі. Щоразу рецепти страв досконалюють, аби бійцям було не тільки смачно, а й корисно. Не сидіти вдома по вихідних, а й приходити та допомагати у пакуванні, закликають миколаївські господині. Роботи вистачить на всіх. Заздалегідь дівчата сушать овочі, додають спеції та частинку своєї турботи. І ось справжній український борщ готовий. Залишиться додати тільки води і все. Одна така порція може нагодувати до 10 вояків. Ми допомагаємо не тільки миколаївським частинам, а взагалі всім, хто попрохає. Тобто це і 28-ма Одеська бригада, і Очаківські котики, ну, звичайно, наша 79-ка, і 93-я, і 72-га. Тобто дуже багато кому ми допомагаємо. Завзяті члени кулінарної сотні – дружини військовослужбовців. Приходять на фасування цілими родинами. Я ділю борщ для тату, я його люблю і чекаю. Старано готує провіант для воїнів АТО і 9-річний Дмитрик. Поки мама на роботі, хлопчик фасує по пакетах сухі овочі та ділиться враженнями. Я готовлю грибний суп для наших солдатів. Я кладу туди макарони, морковку, гриби, соль і спеції. Кулінарна сотня вирішила підсолодити життя воякам. Окрім сухих борщів та супів, тут виготовляють різноманітні смаколики. Наприклад, енергетичні батончики із вівсяних пластівців, меду, сухофруктів та спецій завжди йдуть на ура серед бійців. Ну, і за власним бажанням дівчата додають інколи каву, інколи шоколад, інколи вареннячко потрапляє сюди, ну і відповідно насіння льону, горішки обов'язково. Не забувають і про вітаміни для бійців. Вже в обробітку – яблука, сливи та кавуни. З них дівчата робитимуть смачну пастилу. Зараз ми заготовлюємо пюре з натуральних фруктів. От що-то сушиться, сліва, яблука. Надіюсь, бійцям дуже подобається, тому що тут і вітаміни, і сладості, при тому, що це все натуральне. Через волонтерів чергову партію сухих продуктових наборів вже з понеділка відправлять на передову. На передовій реакція хлопців – це просто захват. Вони взагалі вдячні не тільки за таке смачне приготування, за такий винахід дівчат, за таку справу, за яку вони взялись, будучи непрофесіоналами. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.